Вітання всім моїм глядачам. Сьогодні ми оглянемо таку вантажівку Mitsubishi Fuso Canter. Це серія компактних вантажівок, які виготовляє японська компанія Mitsubishi в різних модифікаціях з 1963 року. Це, по моїх підрахунках, вже десь сьоме покоління цих вантажівок, яке випускалось в 2002-2010 роках. Ось така гарна маленька вантажівка. Давайте оглянемо її ближче. Вона сама металева. Кузов пластмасовий. Ось. Окремими детальками йдуть щітки лобового скла або повіддзеркала. Фари. Окрема деталька. Бампер. І на бамперу підфарники є. Також окремі детальки. На номерній табличці пише Canter, на решітці радіатора Mitsubishi Fuso. І тут також біля щіток під склом також пише Canter. Ручки на дверях вилиті разом з дверми і просто розфарбовані. Салон сірого кольору. Сидіння темно-сірі. Ще вам видно. Так, досить непогано пророблені колісні диски. Ось передній, задній диск. Гарно зроблені. Так, ззаду стопи. І габарити окремі детальки. Розфарбовані сектори повороту, стопів і заднього ходу. Пише Canter і Mitsubishi Fuso. Знак Mitsubishi. Це виробник Canter, і навіть такого раніше не чув. Але подивимося. Є ще така моделька, я бачив, Mitsubishi фургон. Такого блакитного кольору. Також непогано. Так, це машина таки сьомого покоління, тому що тут пише на дверях 7, це 18. Сьоме покоління йде. Так, давайте знизу гляну. Також досить гарно пророблена знизу машина. Видно картер двигуна, коробки передач, тут захист під передньою балкою, видно. Карданні вали, газова відна система, бак, задній міст, гарно все видно, ресори, запасне колесо ззаду. Досить гарно зроблена машинка. Так, давайте подивимось її ближче.
Вона до мене прийшла вже без упаковки, так що яка в неї є коробка, я не знаю. Ось така досить гарна машинка. Так що раджу, хто має можливість десь таку бачить, купуйте. Дякую за увагу, до нових зустрічей.